прозри, віра твоя спасла тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, ми, що тут разом молимося у нашому патріаршому соборі у Києві, ті, що з нами єднаєтеся за допомогою сучасних засобів комунікації. Сьогодні чуємо Євангеліє, яке на перший погляд виглядає дуже простеньким сюжетом. Ось бо Ісус восходить до Єрусалиму, зустрічає сліпого юнака, і на прохання цього юнака він його уздоровлює, цей юнак починає бачити, щасливий, іде за Ісусом, славить Бога. Але якщо придивитися трохи ближче до цієї історії, то ми побачимо, що це восходження до Єрусалиму, ця проща Ісуса до Єрусалиму, це вже третя і остання його проща, де його буде чекати слава від людей, а потім муки, розп'яття і воскресіння. І по дорозі Ісусові зустрічаються дуже різні люди. Апостол, евангелист Лука описує нам, що ось Ісус зустрічається з фарисеями, і ця зустріч для фарисеїв викликає злобу, ненависть, зависть. Зустріч з Ісусом у багатого юнака викликає сум і розчарування. Він відійшов, бо багато багатства мав. Але в іншому випадку, коли Ісус зустрічає дітей, Він їх благословляє, підносить, Він їх проголошує мешканцями Царства Божого. В іншому випадку, коли у тому ж Єрихоні Ісус зустріне митаря Закхея, Він буде гостити і стане благословенням для цього Закхея, його дому. Так само і в цьому випадку, коли Ісус зустрічає оцього сліпого юнака, якого інший євангелист Марко називає Бартоломеєм, Бартимеєм, сином Тимея. І цей юнак через свою сліпоту запитує у людей, які бачать, що за шум і що навколо відбувається. І люди з натовпу кажуть, це йде Ісус з Назарету. А у відповідь цей юнак закликав: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене грішного. Ось ми бачимо, що тут йдеться про щось більше. Ті люди, які мали очі, але не бачили Ісусові чогось більшого, їхня відповідь звучить дуже просто: Єгошуа га-ноцрі. Ісус – отой молодий чоловік з Назарету. Ну, син Йосифа, Теслі. Ну, може, трохи проповідник. Ну, може, щось допомогти. Але оцей юнак, який не бачить, душею своєю відчуває, що тут є хтось більший, не просто молодий чоловік з Назарету. І він звертається до нього як до Месії, як до Господа Ісусе, сину Давидів. Він говорить до нього словами Писання, які провещали, що прийде Месія, посланець Божий, який спасе свій народ. І коли натовп старається заглушити оцей виклик, цей крик молодого чоловіка,
він ще голосніше криче: «Ісусе, сину Давидів!» Звертаючись до нього як до Бога, як до Господа, як до Спасителя і як до Месії. Отже, дорогі у Христі, здавна людство трохи поособливо ставилося до людей незрячих. У них люди вбачали щось таїнственно. Ще в Древній Греції був поет, якого звали Гомер, що означає «сліпець». Його книги носив зі собою Олександр Македонський, і він казав, що це найбільший скарб, який я можу носити з собою, ба більше. Історики пізніше оповідають, що коли він завоював Єгипет і хотів будувати місто, і архітектори будівничі вже визначили йому місце, йому явився у сні цей Гомер і підказав інше місце, де тепер знаходиться місто Олександрія, яке стало духовним і інтелектуальним центром для всього християнського також Сходу, де були здійснені переклади на грецьку мову Старого і Нового Завіту. Отже, дорогі у Христі, нинішнє Євангеліє нас хоче піднести, що існує щось більш цінніше, ніж тільки зір той, який ми маємо тілесний. Ми сьогодні з вами живемо перед новими викликами, перед страшними викликами, що ми не знаємо, що з нами буде за хвилину, ми не знаємо, що буде з нашою країною, ми відчуваємо непевність, страх і смерть. Воістину, як писав Тарас Шевченко, один у одного питає, на що нас мати привела, чи для добра, чи то для зла. І так не дізнав, на що живем, чого бажаємо, і так, не знавши, умираємо. Але у цій певній зневірі апостол Павло у листі до євреїв каже, що на те незнання, на той сумнів, на той страх і, зрештою, на той біль, який ми переживаємо, ми маємо відповідь. Відповідь, яку дає Христос. Павло пише, що віра є об'явленням речей невидимих, запевненням цього, чого ми сподіваємося. Наш військовий капелан, отець Андрій, цього тижня був на похороні, і він каже, що це за похорон, коли мати йде за домовиною свого молодшого сина, а цей син загинув, і вона йде по вулиці, яка названа на честь її старшого сина, старшого брата цього загиблого хлопця, який перед тим загинув трохи раніше. Дорогі у Христі, ми маємо дуже багато запитань, ми маємо дуже багато способів, щоб збити нас з правильної відповіді, зі світла, на що живемо, чого бажаємо. Ми знаємо, що в інформаційному просторі сьогодні діють цілі фабрики фейкових новин, ботоферми називаємо зрештою. Ми вже навіть цього тижня бачимо, як наяв вилізло, що штучний інтелект може згенерувати відео, фото того, чого не було. І як нинішнє Євангеліє і нинішній приклад показує, ми потребуємо віри, яка допоможе нам отримати оцю відповідь, на що живемо, чого бажаємо, на що ми прийшли у це життя. Без Бога, без віри у нашого Спасителя Ісуса Христа, без отого прикладу, який нам дає отой сліпий юнак, який сидить
жебракує під брамою в Єрихона. Він дає нам приклад, як шукати справжні відповіді, справжні цінності, справжнє розуміння того, до чого ми покликані. А Господь Бог через пророка Єзекіїла каже: навіть якщо ви зараз перебуваєте у полоні, навіть якщо ви зараз пригноблені, він каже, все одно живіть, одружуйтеся, народжуйте дітей, обробляйте землю, будуйте доми, бо я вас покликав не для лиха, а я покликав вас для щастя. Прийде час, якщо ви звернетеся до мене в молитві, якщо ви закличете сильним голосом про допомогу, якщо ви всім серцем, усією силою звернетеся до мене, я прийду до вас, я навернуся до вас, я поверну вам те щастя і ті ваші бажання виконаю. Тож, дорогі у Христі, за прикладом юнака, який сьогодні зустрічає Ісуса і повертає собі отой тілесний зір, я бажаю, щоб всі ми через нашого Спасителя Ісуса Христа повернули собі і зберегли оцей духовний зір нашої віри, який нехай допоможе нам іти отими шляхами, якими Господь Бог нас веде. Веде нас не для лиха, не для щастя, а для спасіння. Іди, прозри, віра твоя спасла тебе. Амінь.